Впродовж двох днів Тернопіль житиме без води. 23 та 24 квітня у зв'язку із плановим промиванням мереж у місті та навколишніх селах припинять водопостачання. Мешканцям традиційно радять зробити запаси. У середу 24-го в окремих точках розподільчої мережі може з'явитись вода, проте із підвищеним вмістом хлору. А отже, непридатна в питних цілях чи приготування їжі. Комунальне підприємство «Тернопільводоканал» здійснює такі процедури двічі на рік – навесні та восени – задля підвищення якості води.